Українці не встигли отримати нові заробітні плати 2017 року, обіцяні, підвищені, як вже зросло абсолютно все. Не тільки продукти, не тільки паливо, але і послуги за мобільний зв'язок. Мобільні оператори активно щомісяця піднімають абонплату, не попереджаючи іноді навіть клієнтів. Наша колега Ольга Храпенко теж зацікавилася цим питанням і вирішила дізнатися і добитися коментаря хоча б від одного оператора. Про те, чи вдалося їй це зробити, дивимося далі. Життя в країні дорожчає кожен день, і мобільний зв'язок – не виключення. Ще у 2016 році абоненти багатьох компаній-операторів отримали СМС про змінення тарифу. Сообщення приходили, оповіщення. Как к этому относитесь? Так же, как и всему остальному. То есть цены растут везде. Стоимость устраивает вас? Нет, не очень. Каждый раз меняется, и поэтому даже не знаешь, когда как будет. У вас тоже, да, сменили тариф? Да. То сначала делали какой-то экспериментальный, потом сначала было 39, потом 59. Звісно, це викликає обурення. Были доступные цены, альтернативные тарифные планы, а сейчас нагло выкручивают руки. Я не понимаю, зачем платить больше за те же самые услуги. Хотя связь лайф по всей Украине не работает. Например, если ехать в поезде, то связь просто ужасная. Каждый месяц по 40, 50 или 70 гривен, то, конечно, дороговато. Ми вирішили розібратися у цій проблемі. Спочатку спробуємо звернутися у регіональні представництва. Алло. Алло, це філія... Це не лайф. Це не лайф. Лайф уже давно улетілося. А, понімаю, звініть. Дзвонимо за сервісними номерами, але нам відповідає тільки автомат. Щоб поповнити рахунок банківською платіжною карткою, натисніть 3. Ви не обрали жодного з наданих варіантів. Дякуємо за ваш дзвінок. До побачення. Прийдеться завітати до офісів компанії особисто. Ми знаходимося біля головного офісу одного з мобільних операторів України. Але, на жаль, він зараз закритий на ремонт, тому отримати коментар щодо підвищення тарифів не вдалося. Тут невдача. Йдемо до іншого оператора зв'язку. Заходимо, демонструю посвідчення та запитую, чи може хтось прокоментувати підвищення тарифів. Керуючий філією посилається на Київ. На камеру коментувати відмовляється. Ну, а може на основі якогось закону це відбувається? Ну, є якийсь закон, який дозволяє, допустимо, прийняти? Раніше був стаття 38, по-моєму, пункт 5. По крайней мере, так, раньше на пакетах писали, что оператор имеет право в одностороннем порядке менять условия тарифного плана. А можете подсказать, с кем можно связаться, может быть, в Киеве? Потому что мы звонили везде автоответчики, то есть с оператором нельзя связаться и вообще ни с кем. Да, может, напишите нам комбинацию, потому что мы не могли с оператором связаться. І в цьому офісі мобільного оператора, на жаль, не знайшлося людини, яка б надала коментар щодо підвищення тарифів. Але нам надали номер, за яким нібито можна зв'язатися з оператором. Сподіваємось на подальший діалог. Перестать пользоваться, тоді може щось задумається. Тільки так. Отже, як кажуть, поки тримайтеся. Так, дійсно, залишається лише триматися, проте в соціальних мережах також ми оголосили опитування серед дописувачів наших груп і дізнатися про те, чи влаштовують їх тарифи операторів всеукраїнських національних, проте знову ж таки зіткнулися з тим самим. Наприклад, Володимир Євсеєв пише наступне, це бізнес. Росте кількість абонентів і трафік, відповідно, повищають абонплату. Буде падати, знизять. Напоминаю, що починалася ця ціна з МТС в 90-е, коли стоїла 1,5 долара.
доллара минута исходящего звонка и 80 центов входящего. Тарификация поминутная и с первой секунды. Лично меня сейчас не устраивают тарифы, пишет Анжела Жукова. Тарифы LifeSell. Были доступные цены, альтернативные тарифные планы, а сейчас нагло выкручивают руки. И раз такое дело, вся наша семья дружно от их услуг отказалась. Киевстар еще держит марку. Нужно найти подходящие для себя тарифы. Рухаемся далее. Александр Ухмановский пишет. Есть пара хороших статей в центральных СМИ. Основная причина повышения – доллар, так как желание сохранить доходность в долларовом эквиваленте по-прежнему есть, и, соответственно, снижение потребителя не существует на сегодняшний день. Пользовались и будут пользоваться. Також один із користувачів порадив те, що необхідно просто піти від одного оператора до іншого. Були також поради використовувати Viber або ж подібні месенджери для мобільного зв'язку із іншими операторами. Проте, знову ж таки, це не вихід. Ми також завітали на сайти офіційні LifeSell, Київстар, МТС або по-новому Vodafone і знайшли цілу низку регіональних тарифів, які на сьогоднішній день вже не існують. Наприклад, Київстар з 1 лютого вже змінив плату, а також із 1 лютого говорить про те, що тарифи зміняться. Якщо ви платили раніше по регіональному тарифу 15 гривень, то сума зараз буде мінімально становити 45 гривень. Ось так. Користуйтеся на здоров'я, як то кажуть, тому обирайте для себе найголовніше. Експерти в ЗМІ також говорять про те, що варто використовувати декілька сім-карт. Той варіант, коли ми користувалися однією сім-картою і користувалися хвилинами для зв'язку з іншими операторами, уже не дієвий, тому що сума за дзвінки на інших операторів висока. Отже, обирайте для себе найоптимальніше, що вам підходить. Звичайно, жартуємо, але, можливо, варто буде перейти на Укртелеком. Будемо ходити із дротами, і так буде дешевше.